Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі. Новини у студії працює Марія Котенко. На Тернопільщині створили бригаду територіальної оборони для захисту стратегічно важливих об'єктів області. До її складу увійшли 4 тисячі військовозобов'язаних. Щотижня у четвер і п'ятницю будуть навчання для членів бригади. Командир цієї військової структури – голова облдержадміністрації Степан Барна. Заступник – тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара області Олександр Скумбрій. Мною як командира бригади Тернопільської області, загонів територіальної оборони, було віддано наказ про початок повномасштабних навчань всієї бригади, яка сьогодні налічує близько 4 тисяч осіб на території Тернопільської області. Ще раз наголошую, що жодних підстав для панічних настроїв або для виникнення якихось певного роду валютних спекуляцій або продовольчих проблем на території Тернопільської області жодних підстав нема. Ми запрошуємо всі волонтерські організації, всі організації, громадські організації, учасників, спілки учасників АТО, проаналізувати бажаючих, які хотіли би зголоситися до діяльності в органах, структурах територіальної оборони, а також виявили би бажання бути в переліку першої категорії осіб, котрі здатні будуть захищати територіальну цілісність нашої держави. Військові комісаріати Тернопільської області, як і всі частини підрозділи Збройних сил України, приведені у вищий ступінь бойової готовності. Займаються плановими завданнями. Насамперед, це продовжується призов на строкову військову службу осінь-2018, продовжується відбір на військову службу за контрактом. Відповідно до директиви, яка надійшла з Генерального штабу, приступили до уточнення планів мобілізації людських і транспортних ресурсів. Поки що за часткову мобілізацію, загальну мобілізацію, як ви розумієте, мови не йде. Приступили до оповіщення військовозобов'язаних, які входять до складу оперативного резерву першої черги, а також військовозобов'язаних, які зголосилися приймати участь і брати активну діяльність в підрозділах територіальної оборони. Зазначу, це рішення прийняли вчора на закритій Раді оборони області у зв'язку із запровадженням в 10 регіонах України воєнного стану. Тернопільщина до цих областей не входить. У 14 населених пунктах уже відновили електропостачання. Через негоду на 13-ту годину без світла залишається 32 населених пункти. А саме 11 у Борщівському, 3 у Бучацькому, 5 у Заліщицькому і 13 сіл у Чортківському. Про це нам повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Зараз 11 бригад «Тернопільобленерго» відновлюють електропостачання у цих населених пунктах, повідомив головний інженер «Тернопільобленерго» Роман Дорош. Зазначу, станом на 9-ту ранку без світла були 46 сіл у 5 районах області. Сьогодні у Тернополі майже 400 двірників позмінно очищають Тернопіль від снігу. Комунальники використовують понад 60 одиниць техніки, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства та екології Олег Соколовський. Він розповів, що після перевірки роботи комунальних служб о 5-й ранку має зауваження до їхньої роботи. Зауваження є до «Авакспроф», в першу чергу, підприємства, що саме, значить, не були зачищені заїзні кишені, не були зачищені самі зупинки громадського транспорту, вони не встигли. Це створило певні незручності для мешканців, для пасажирів, в першу чергу, тому що треба було ставати там в ті сугроби і сідати в тролейбус. Відповідно, ці роботи навіть зараховувати не будуть, написані акти претензії, але в загальному, в принципі, люди працювали непогано. Тротуари були максимально розчищені, найкраще очищені Круська, проспект Злуки, всі центральні вулиці, вони зрозуміли, що вони зараз всі фактично течуть, так звано, ми так говоримо, що течуть, там посипано достатньо суміші. Ясно, що значно в гіршому стані це інші вулиці, там, наприклад, де приватний сектор. У нас постійні об'їзди, спільно з технарно об'їжджаємо, коригуємо, все йде в такому напівручному режимі.
Сьогодні наша знімальна група проїхалася вулицями Тернополя і побачила, чи очищені дороги і тротуари міста. Сюжет про це вийде в ефір о 19-й годині. Конкурс авторської пісні та поезії «На крилах мрії» розпочнеться о 15-й годині у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Конкурс у Тернополі відбувається втретє, зареєструвалися 16 учасників, повідомила директор Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук. На конкурсі перебуватимуть наші кореспонденти. Більше про це дивіться у наступному інформаційному випуску о 17-й годині або переглядайте на нашій Facebook-сторінці. Сьогодні о 18-й годині у Тернопільському центрі науки відбудеться благодійне хімік-шоу. Під час шоу збиратимуть кошти на підтримку бійців на сході України. Захід приурочили до Всеукраїнського дня добрих справ «Щедрий вівторок», повідомив телефоном проектний менеджер Центру науки Дмитро Дем'яненко. Це ніби день, коли усі громадські діячі, усі активні люди, волонтери, вони роблять якісь добрі справи. Центр науки Тернополя також долучився до цієї акції. Ми проведемо безкоштовне хімік-шоу, на якому будуть представлені різні хімічні досвіди. І під час цього шоу ми будемо збирати кошти на підтримку бійців АТО, які потім ми переправимо в певні фонди. Загалом на хімік-шоу буде представлено близько 15 досвідів. Деякі з них будуть це зміни кольору рації, будуть досвіди із сухим льодом, будуть досліди із підпалюванням самого експериментатора. Та, вони є досить небезпечними, але вони є феєричними. І досвіди буде показувати людина, яка цим займається вже не перший рік. В самі кошти буде на рецепції стояти певна коробочка, яка буде підписана збір для бійців АТО. І будь-хто бажаючи зможе туди кинути певну суму, яку він вважає за потрібну. Після самого хімічного ми підрахуємо суму, зробимо офіційний пост, і наступний день ми перекинемо на рахунок благодійних фондів. Ця акція, вона проходить у всій Україні, і зараз існує така програма, яка називається «Агенти волонтерства». Зі всієї України було відібрано 50 найактивніших людей, які проходять зараз 8-місячний тренінг по волонтерству. Як правильно волонтерити, як заставляти людей волонтерити. Я є учасником цієї програми, і тому ми робимо ще щедрий вечір хімік-шоу під егідою агентів волонтерства. У 2018 році Україна офіційно долучилася до всесвітнього благодійного руху «Щедрий вівторок». Щороку у понад 150 країнах світу мільйони людей у вівторок після Дня подяки влаштовують акції на користь благодійних організацій, розповідають про це в соціальних мережах і закликають робити добро, повідомив Дмитро Дем'яненко. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні, 27 листопада, синоптики прогнозують сніг, слабку хуртовину, температурні показники будуть нижчими за кліматичну норму. Більше розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 27 листопада погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом циклону та проходженням його активних атмосферних фронтів. Очікуємо вночі мокрий сніг та сніг. Місцями сильний, день часом сніг. Налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду поривчастий, слабка хуртовина. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 морозу до 1 тепла. Денні становитимуть 2-7 градусів морозу. 28 листопада ми очікуємо ще вночі, що ми будемо під впливом цього циклону та атмосферних фронтів, в день опади будуть припинятися і температурні показники впродовж 28 листопада будуть знижуватися. Нічні температури коливатимуться від 6 до 11 градусів морозу, денні становитимуть 1-6 градусів морозу. 29 листопада опадів не очікується, на дорогах зберігатиметься ожеледиться, нічні температури коливатимуться від 9 до 14 градусів нижче нуля, денні становитимуть 4-9 градусів морозу. Ця інформація завершує наш випуск. З вами працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині та на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре!